Після вибухів і пожежі на складах у жовтні 2015-го тут вже працювали експерти. Територію ракетно-артилерійських складів зачищали від небезпеки. Сотні саперів і військових ліквідовували наслідки вибухів, коли уламки боєприпасів розлетілися довкола. Тоді обстежили і околиці Сватового, і довколишні дороги та поля. Дані боєприпаси на протяжении двух месяцев уничтожали и территорию разминировали военнослужащие вооруженных сил Украины. После этого они доложили руководству района, руководству області о том, что здесь территория чистая. Але щойно зійшов сніг і пішли дощі, виявилося, небезпека ще лишається. На поверхню буквально вийшли наслідки осінньої надзвичайної події. Поблизу згорілого складу знаходять і рештки снарядів, і навіть цілі боєприпаси. Із цієї причини територію з 1 лютого взялися охороняти поліцейські. Зараз наряди поліції осуществляють патрулювання даної території для того, щоб місцеві жителі Местным жителям был ограничен доступ к ней и для того, чтобы не произошло трагедии. Охороняти склади доводиться не тільки від випадкових перехожих, а й від мисливців за металом. Через це патрульні відпрацьовують і пункти прийому металу, аби в місті не повторилися нові вибухи через раптову детонацію снарядів. Також до роботи повернулися і піротехніки. У Сватово зараз над розмінуванням працює Луганська аварійно-рятувальна частина аварійно-рятувального загону спецпризначення. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.